Столичні новини в ефірі у студії Лілія Гулей. Доброго усім дня. Мовний закон уже підписав спікер парламенту, а за кілька годин це зробить і президент України. Депутатам вдалося усунути усі перешкоди, що стояли на заваді найважливішому для держави і українців закону. Як усе відбувалося? Наталка Білогурова бачила. На початку ранкового засідання Андрій Парубій дав доручення Комітету з питань регламенту невідкладно розглянути всі постанови, якими деякі нардепи намагалися скасувати і визнати незаконним голосування закону про мову. І вже після першої перерви, близько 12:40, комітет виконав доручення, і всім чотирьом авторам постанов було дано слово. За всі постанови проголосували нардепи, і всі ці постанови були відхилені. З 341 депутата, які були присутні в залі, підтримували постанови не більше 30-33 депутата. Після чого Андрій Парубій привітав усіх українців законом про мову, що його визнали голосування дійсним. Прошу пряму мову. Здавалося, всі сили пекла зібралися для того, щоб не допустити його прийняття. Але вони зіткнулися з великою волею українського народу. І вони побачили професійну, злагоджену роботу усієї команди, яка працювала у Верховній Раді України. Ми не допустимо жодної ревізії всіх тих надбань, які зробив український парламент 8-го скликання. Одразу після промови Андрій Парубій підписав закон про мову і зазначив, що вже за кілька годин на ньому з'явиться і підпис президента. Стосовно того, що ще депутати встигли зробити, вони прийняли за основу закон про зміни у сфері використання ядерної енергії. Він має врегулювати питання ядерної та радіаційної безпеки. Також підтримали постанову про збереження культурної спадщини. Стосовно того питання інаугурації, які всі чекали, сьогодні в сесійній залі його не розглядали. І було зазначено, що завтра на комітеті мають розглянути питання інаугурації і вирішити, коли питання буде винесене в сесійну залу. Але це буде лише завтра. Що би порадив новообраному президенту нині іще чинний Петро Порошенко, запитували у глави української держави у Брюсселі під час конференції лідерів країн Східного партнерства. І ось що відповів Петро Порошенко. Яку б одну пораду ви дали своєму наступнику? Просто йти дорогою президента Порошенка і все. Конституційний суд України відклав розгляд закону про люстрацію на невизначений термін. Зранку слуги Феміди мали б у закритому режимі розглядати відповідність люстраційного закону до вимог Конституції. Водночас із початком засідання о 10-й під стінами суду зібралося понад 150 активістів різних громадських організацій та партій. Ми вже мали випадок із відміною статті Кримінального кодексу про незаконне збагачення. Це той шлейф і той багаж, який лишає по собі оцей Конституційний суд, який в 2010 році дав Януковичу фактично диктаторські повноваження. Ми вже давно говорили про те, що цю структуру, як таку, треба скасувати, передати її повноваження у Верховний суд. Захистити вибір українців. Для нас зараз основна мета – це сказати ні реваншу і не дати зупинити люстрацію. Сесійний день у Київраді. Мер закликав депутатів не піддаватися виборчому психозу, який одразу після президентських виборів переріс у парламентський. Віталій Кличко зауважив, потрібно перейматися проблемами столиці, адже їх чимало. Нині у місті активно тривають роботи зі зведення шкіл і садочків, ремонту тепломереж, доріг і мостів. У Києві є чим зайнятися. Голів районів і керівників профільних служб міський голова закликав негайно навести лад на територіях, за які вони відповідають. Ми отримуємо багато скарг на неприбраність, розриття в районах та невчасний вивіз сміття. Хочуть працювати, будуть це робити. Не хочуть працювати, будемо шукати тих людей, хто хоче, може і реалізує все для того, щоб місто Київ було комфортним. І за кілька годин роботи депутати Київради проголосували за внесення змін до програми «Турбота». Учням військових ліцеїв надали право пільгового проїзду. До переліку програми «Приватизація» внесли 25 об'єктів, які можна викупити через аукціон «Прозоро».
у порядку денному і ще затвердження двох міських цільових програм та рішення щодо обмежень на передачу в оренду столичної землі і приміщень тим, хто хоч якось пов'язаний з Російською Федерацією. Сесія триває. Подробиці у наших найближчих випусках новин. До подій на передовій. Далі від опівночі вівторка до 12-ї дня зафіксували 3 збройні провокації. Зокрема, з мінометів 120-го та 122-го калібру бойовики гатили поблизу Лебединського та Водяного. Без втрат у наших військах і сьогодні, і минулої доби підрозділи об'єднаних сил знищили одного окупанта і двох поранили, повідомила розвідка. Командування бойовиків продовжує посилювати паніку серед окупованого населення, розповіли у прес-службі Міноборони. У місцевих засобах масової інформації зросла кількість повідомлень, коментарів, а також заяв так званих воєнних експертів про начебто підвищення рівня загрози активізації бойових дій. При цьому на передовій противника збільшилась кількість російських знімальних груп, в інтересах яких спеціально ведуться обстріли позицій підрозділів об'єднаних сил з метою провокування вогню у відповідь. У такий спосіб противник планує сфабрикувати відеоматеріали для дискредитації і звинувачення українських військовослужбовців. ДТП за участю швидкої у столиці. На проспекті Перемоги карета швидкої допомоги зіткнулася з легковиком. Обидві машини рухалися у бік площі Перемоги. Водій Форда намагався повернути у двір із другої смуги руху і не помітив або ж проігнорував швидку. Це має вже з'ясувати слідство. Постраждалих немає. Пацієнта з медиками відправили до лікарні на іншому автомобілі. А неподалік станції метро Васильківська вранці палав склад цеху з виробництва дизайнерських декорацій, розміщений у двоповерховій будівлі. Рятувальникам вдалося винести з приміщення 6 каністр з паливними і 2 з мастильними матеріалами, а також 2 газових і 3 кисневих балони. За 2 години вогонь загасили, обійшлося без жертв. Причину пожежі встановлюють. Електронне голосування за проекти громадського бюджету стартує вже завтра. Цьогоріч кияни подали понад 1500 ініціатив, загалом на 746 мільйонів гривень, тоді як на втілення ідей бюджет передбачає лише 160 мільйонів. Найбільше проєктів у категорії освіта, їх аж 664. Чимало також стосується спорту, таких понад 170. Найвища конкуренція буде серед проєктів з бюджетом від 100 до 500 тисяч гривень. Підтримати ініціативи містян можна буде до 6 червня. 1528 проєктів, які отримали позитивні експертизи структурних підрозділів Київської міської державної адміністрації, і 55 проєктів, які пройшли через горнило ще додатково рішень громадської бюджетної комісії. Я сподіваюся, що вони також всі будуть мати право на реалізацію. У нас 802 команди в цьому році подали 2200. Практично вдвічі у нас збільшилася порівняно з минулим роком кількість проєктів. І майже сотню столичних будинків ЖБК та ОСББ цьогоріч утеплять і відремонтують завдяки програмі «70/30». Планують замінити внутрішньобудинкові мережі, реконструювати теплопункти, а десь встановити нові, індивідуальні, замінити вхідні двері, вікна, капітально відремонтувати дахи. Програму «70/30» запровадили у Києві ще 2014 року. 70% вартості робіт з енергоефективності оплачує місто, решта – мешканці будинку. За 4 роки з міського бюджету на енергомодернізацію виділили майже 240 мільйонів гривень і втілили загалом понад 300 енергоефективних проєктів. Цього року переможцями визнали іще 168 учасників. Збідована Україна. Понад 5 тисяч мільйонерів зафіксували у державі, повідомила Державна фіскальна служба. Порівняно з минулим роком кількість українців, які задекларували мільйонні доходи, збільшилась на 27%. Найбільше мільйонерів у Києві – понад 2 тисячі. Кияни задекларували доходів загалом на 36,5 мільярдів гривень. До бюджету сплатили майже 2 мільярди податків і понад 287 мільйонів гривень військового збору. Найстарший мільйонер у Києві – мешканець Солом'янського району, йому 99 років, а наймолодшому декларанту – лише 3. Гроші дитина отримала у спадок. Такі події цього часу. Залишаємося стежити за усім важливим. І далі дивіться СТН О17. Я просто зараз новини спорту. Євгенія Золотоверха вже готова розповідати. Залишайтесь.
В ефірі «Спорт». Моє вітання. Вже завтра у Запоріжжі відбудеться Кубок України з футболу. І це буде фінальний матч. Зустрічатимуться «Шахтар» та «Інгулець». Призначили вже і суддівську бригаду на матч. Головним арбітром буде киянин Євген Арановський. Початок протистояння о 21-й. І збірна України з художньої гімнастики сьогодні вирушила на чемпіонат Європи в Баку. Перед цим дівчата провели генеральне тренування, на яке запросили журналістів. До чемпіонату готувалися ретельно, однак не оминули нашу команду і хвороби. Утім, дівчата готові викладатися на максимум. У основній програмі представлятимуть Україну Влада Нікольченко, Вікторія Онопрієнко та юніорська команда груповичок. Наприкінці квітня українські дівчата вже змагалися в Азербайджані. І тоді наша команда завоювала 3 бронзи у Влади Нікольченко та 2 у групових вправах. Немножко специфические условия, там большой помост вот такой, там темный свет, там все выключается. И гимнастки, когда после вращения, вращений у них слишком много, они теряют вообще ориентир. И если они не сделают, то будет очень тяжело детям. А ось збірна України з настільного хокею готується до чемпіонату світу, який наступного місяця відбудеться у Мінську. На головному старті сезону ми виступимо максимальною командою у всіх розрядах. Це понад 20 спортсменів, а значить зростуть шанси на велику кількість нагород. У тому, що вони будуть сумніватися, не доводиться, адже збірна України наразі посідає 3-е місце у світовому рейтингу. Нещодавно випередила законодавців МОТ у цьому виді спорту шведів своєрідним контрольним стартом для наших провідних гравців. Став Кубок України, який відбувся у Києві. Його виграв Дмитро Литвинюк з Кропивницького. І тепер разом з іншими нашими провідними гравцями вони готуються до Мінську. Ми розраховуємо на медалі, в першу чергу, в юніорах. Также у нас хорошие шансы на медали среди юниоров до 13 лет. Также, в принципе, и в ветеранах, и в суперветеранах, это старше 50, ну, большая вероятность получения. Также, естественно, мы хотим получить в основном разряде в командном сборной, ну, наверняка, хотя бы третье, второе место, даже у нас есть какие-то шансы, у нас, вернее, довольно хорошие. Наша найголовніша мета – это, звичайно, перемога у загальному командному разряді. Всі хлопці тренуються, я також, і ну, поки що це найголовніша мета. А я буду намагатися виступити якнайкраще, але тільки команда для мене важливіша. Ну, а наразі це все. До зустрічі.